вечора, як завжди, у Ціпорі. Вас вітає наша команда інформаційників, студія Наталі Якобсон. Я знайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті і області. На початку коротко, про основне. У Миколаєві оголошено план перехоплення. Поліція розшукує зловмисників, котрі поранили поліцейського. Співробітники заводу імені 61-го комунара домоглися зняття директора Федіра Петрова. Сьогодні колективу представили нового керівника. Миколаївські школярі мали унікальну нагоду поспілкуватися з дитячою письменницею Лесею Вороніною. Зустріч з авторкою «Прибульця з країни Нямликів» відбулась в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Далі про ці та інші події більш детально. Сьогодні у Миколаївській облдержадміністрації відбулось представлення нового очільника області. За результатами конкурсу перемогу з великим відривом від конкурентів отримав Олексій Савченко. Тож, якими будуть перші кроки нового губернатора на посаді, знають наші журналісти. Олексій Савченко став першим головою облдержадміністрації, який свою посаду вибрав під час конкурсу. Крім того, він ще й не місцевий, тому увага до нього буде набагато більшою, ніж до його попередників. Перший заступник голови адміністрації президента України Віталій Ковальчук зачитав указ президента України та вручив новому очільнику Миколаївщини посвідчення. Зрозуміло, що області необхідний очільник, людина, яка буде відповідально відноситись до всіх тих проблем і процесів, які відбуваються на її території. Безумовно, зрозуміло, що відповідальна особа буде дослухатися все-таки до думки громади, яка дуже велика і відповідальна в Україні, і до думки своїх підлеглих, і до думки органів місцевого самоврядування. Але саме головне, що ми очікуємо від Олексія Юрійовича Савченка? Ми очікуємо конкретних результатів. Новопризначений губернатор тільки починає знайомитись з областю. Вже визначив перші кроки на посади голови облдержадміністрації. Проте виявився небагатослівним. Ми знаємо з вами, що дуже багато проблем сьогодні існує в регіоні. Тому я хочу сказати, що я налаштований на перше – це боротьба і подолання з корупцією. Це питання найголовне сьогодні. І я без винятку усіх прошу приєднатися до цього. Це велика боротьба, яку разом ми маємо перемогти. Друге, я хочу все ж таки очолити створення руху оборони Миколаївщини, об'єднання всіх патріотів Миколаївщини. Крім того, за дорученням президента України, губернатор планує створити раду, до якої увійдуть всі громадські організації. Це, на його думку, допоможе краще і швидше вирішувати більшість існуючих проблем. Трошки про себе. Я хочу сказати, що я дуже проста людина, але так як і у вас, у мене є характер, і я вважаю, що мій характер теж, як ваш, є особливий. Тому просто, я вважаю, не буде. Ми будемо поважати один одного. І ще хочу наголосити, що громада Миколаївщини не раз доводила, що вона є нація. Тому я певно вірю, що разом з вами, разом з громадою, разом з президентом ми переможемо. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нацгвардія кличе в свої ряди. Офіцери військової частини 3039 провели агітацію серед студентів Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Цікаво, що більшість тих, хто прийшов на зустріч – дівчата. Сержант Євген Литвинов в армії вже понад 4 роки. Його завжди приваблювала дисципліна і зброя. Національна гвардія цілком відповідає інтересам хлопця. Я в різних підрозділах служив. Как и в канонном подразделении, так и в патрульном, который сейчас прохожу службу, как бы есть свой интерес. При повній екіпіровці Євген виступав в якості наглядної агітації. Виж для її проведень обраний вперше. Раніше військові зустрічались лише зі школярами. Звісно, у військовій частині не очікують, що одразу зі школи або інституту хлопці та дівчата підуть служити за контрактом. Але ж ефект сарафанного радіо теж ніхто не відміняв. Є знайомі, є родичі. Так, люди приходять і дуже багато. Мета подібних зустрічей – познайомити молодь з умовами служби за контрактом. Військова частина 3039 розширює штат, тому нові люди тут потрібні. Агітація триває і в ЗМІ, і у такий спосіб – при живому спілкуванні. Щоб якомога більше людей знали, що військова служба за контрактом є, що саме вона означає, які нюанси потрібно враховувати, коли майбутній кандидат, майбутній військовослужбовець йде до нас
підписувати контракт, що це військова служба в першу чергу. От. По-друге, для того, щоб про нашу військову частину, в даному разі Миколаївський 19-й полк Національної гвардії України, знало якомога більше людей, це також сприяє авторитету. Запрошують до армії дівчат. Вони, до речі, за словами Віктора Безверхнього, сумлінніше ставляться до виконання своїх обов'язків. Та й профільні виші, залюбки беруть їх на навчання. Соціальні гарантії, які надає держава сьогодні, робить контрактну службу вельми привабливою. Втім, варто пам'ятати, що є і певні обмеження. Аби потрапити саме до Нацгвардії, перевірятиме трудословну та й фізичний стан має бути відмінним. Тож, якщо ви у собі впевнені, збирайте документи. Марія Савицька, Артем Клименко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вночі стріляли в поліцейських. Оголошено план перехоплення. Зловмисники втекли з місця події на сірому Део Ланус. Як стало відомо, надвечір середи 5 жовтня близько 20-ї години до поліції надійшло повідомлення про бійку у Корабельному районі міста. За попередніми даними, правоохоронці, знаходячись поза службою, втрутились у бійку між невідомими, щоб не допустити порушень громадського порядку. Під час цього вони отримали вогнепальні поранення. Відбулись хуліганські дії невстановлених осіб. На даний час внесено відомості до єдиного реєстру за статтею 4, за частиною 4 статті 296 «Хуліганство», пов'язане з використанням предметів, застосованих для спричинення тілесних ушкоджень. Проводяться слідчі дії по встановленню осіб, як потерпілих, так і осіб, які нападники. Двом зловмисникам вдалося втекти з місця подій на автомобілі «Део Ланус» сірого кольору. Наразі обставини інциденту встановлюються, по місту оголошено план перехоплення. На місці події було вилучено гільзи калібру 9 мм. Попередньо встановлено, що було застосовано травматичну зброю. На даний час все, що я можу повідомити. Наразі правоохоронців доставили до лікарні. Крім того, до медиків потрапили ще двоє учасників бійки – місцеві жителі. У них діагностували колоторізані рани кінцівок, а також вогнепальні поранення. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках реформи в Україні триває набір громадян на стажування в територіальних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. З 30 вересня прийом електронних анкет розпочато і для Миколаївської області. Тож, як охочемо подати анкету та яка навчальна програма очікує на майбутніх стажерів, знають наші журналісти. Стажування проводяться на посаду адміністратора. Анкету для участі можна заповнити на сайті головного сервісного центру МВС України. Основними вимогами для кандидатів є українське громадянство, вік від 18 років та повна вища освіта. Заповнити анкету не складе труднощів, обов'язкові пункти позначені зірочками. Единственное, надо, чтобы под рукой был диплом о получении последнего образования. Там надо указать, какое учебное заведение и в каком году дата, когда выдан этот диплом. То есть я не думаю, что каждый человек об этом помнит. Такие данные точно. Поэтому надо вот этот документ надо всегда иметь под рукой при заполнении анкеты. Як наголошує куратор стажування Ольга Новохацька, співробітники регіональних центрів не мають впливу на вибір кандидатів, адже заповнені анкети одразу потрапляють на сайт головного сервісного центру. Кожна подана анкета і по определеному рейтингу будуть вибиратися потенціальні наші стажери. Але вони вибираються в головному сервісному центрі. Ми вже отримаємо список тих людей, які прийшли, там всі требування, пройшли про рейтинг, ми отримаємо список тих людей, які будуть приглашені на собеседування. Після співбесіди кандидати починають стажування, яке складається з теоретичних занять та практики. Теорія розрахована на 7-10 днів. Слухачів навчатимуть основам діяльності сервісних центрів МВС – законодавча база, робота з базами даних, алгоритми надання послуг, протидія корупції. Окрім цього, стажерів навчатимуть професійній етиці. Кожна людина індивідуальна, і тому адміністратор має надати якісну послугу, щоб людина після відвідування нашого сервісного центру залишила задоволення в обслуговуванні. Також стажерів очікує 3-4-тижнева практика, під час якої їх навчатимуть роботі з паперами, видачі обміну посвідчень водія тощо. Програму практики увійдуть і заняття з експертами сектору кримінального дослідження транспортних засобів. Вони роз'яснюватимуть, як правильно проводити перевірку автівки, на що звертати особливу увагу. Ми звіряємо і дублюючі наклейки, таблички, дивимося, щоб вони не перезакріплялись. Також ми дивимося номер кузова основної на автомобілі, щоб не було змінень
переваривания и перебивки номера кузова. По завершенні курсу стажери отримують сертифікат. Відтак матимуть можливість брати участь у конкурсі на заміщення вакансії адміністратора центру. Тож всі, хто бажає в подальшому працювати у центрах, мають заповнити онлайн-анкети на сайті головного сервісного центру до 9 жовтня. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві і обласних центрах відбувся страйк аграріїв. Повернемо гроші в село, нагодуємо країну. Тисячі людей вийшли під парламент. На магістралях виставили трактори і комбайни. Протестувальники вимагають продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення та повернути систему оподаткування, яка діяла до 1 січня 2015 року. Детальніше про акції протесту у сюжеті далі. Парламент в облозі. Тисячі протестувальників з усієї України вимагають народних депутатів зупинити знищення села. Люди тримають у руках плакати з написами «Нема села, нема України». Приїхати до столиці їх змусив намір уряду з нового року скасувати останню систему підтримки для аграрних виробників. Збанкрутують десятки тисяч підприємств, люди втратять роботу, а сільські школи, садочки, лікарні залишаться без фінансування. Шановні депутати, звертаємося до вас, тому що ви отримуєте заробітну плату з податків, які платимо ми. І ми сьогодні хочемо вас запитати, за що ви отримуєте свої зарплати? За те, що пишете нам закони, які нас знищують? За те, що ви руйнуєте село? Податкові новації відчують і мешканці міст. Вже найближчим часом харчові продукти можуть подорожчати на 40%. Оцей білий хліб, який ми маємо сьогодні в руках, до кінця року здорожчає ще на 4-7 гривень. Ми прогнозуємо, що молоко здорожчає на 8 гривень до кінця року в магазинах. Ми прогнозуємо, що м'ясо здорожчає на 40 гривень до кінця року в наших магазинах. Уже сьогодні недоїдає близько третини українців, а незабаром більшість населення остаточно перейде на дієту бідняків. У натовпі увагу привертає бабуся з ліками в руках. Мазь від ревматизму, серцеві краплі, знеболювальне, показує чек з аптеки близько 130 гривень. Каже, цього набору максимум на тиждень, а з пенсією у 1200 гривень на продукти фактично нічого не залишається. Як можна на ці гроші жити? Обіцяють повиситися, на 50 гривень повисили, сахар повисився, мука повисилась, всі продукти. За м'ясо ми вже мовчимо. Прийшов, поглядів, як в зоопарку, і пішов. Так і бігаєш по ринку, де що дешевле, там, яке молоко подешевле. Посеред площі соломи викладено номер законопроекту 3851-1. Скульптура 12 метрів у довжину, щоб добре видно було з Верховної Ради. Протестувальники кажуть, може хоч так депутати звернуть увагу на законопроект, який дозволить стабілізувати ціни на харчові продукти. Резолюцію зі своїми вимогами передали спікеру парламенту. В документі владу попереджають про можливі соціальні бунти. Підтримали аграрію по всій країні. Акції протесту відбулись майже у всіх обласних центрах України. На окраїнах міст виставили сільськогосподарську техніку. Це попередження. Якщо аграріїв не почують, вона готова вирушити на Київ. Директора заводу імені 61 комунара Федіра Петрова звільнено з посади. Про це першим повідомив народний депутат України Олександр Жолобецький, котрий домагався зняття цього керівника від моменту його призначення. Хоча Олександр Жолобецький підкреслив, що це не лише його заслуга. Подякував усім, хто вболівав за долю найстарішої миколаївської верфі, і активній частині трудового колективу, і профспілці, і колезі Сергієві Капліну, котрий нещодавно особисто брав участь в акції протесту заводчан. А причин для того, аби домогтися відставки такого керівника, каже народний депутат, достатньо. Чоловіка, як Миколаївець, давно знаю. Я знаю, що у 2006 році этот человек, на него было заведено уголовное дело по поводу хищения. На тот момент это порядка было 4 миллионов, когда еще доллар был по 5. То есть это, грубо говоря, там больше там, 4 с чем-то миллиона, который также у предприятия сегодня уже Укроборонпром, это Зарямэшпресс, который заключил договор на поставку оборудования Петров. И получил предоплату, вывел на свою австрийскую компанию, там, где он был, также владелец. Поставку не сделал, на него было заведено уголовное дело. Особливо обурює народного обранця той факт, що процес переконання структур, які здатні вплинути на кадрову політику у цій сфері, тривав надто довго. На самом деле для меня удивительно, что то, чтобы снять
как бы слово подобрать такое. Чтобы снять негодяя, то у народного депутата ушло времени больше года. Хотя я имею непосредственное отношение, потому что это мой округ. І що найголовніше, рішення все ж таки приймалося не в структурі, котра є керуючою по відношенню до заводу імені 61-го комунара. Я этот вопрос скажу откровенно, как бы, да, я решал в администрации президента, потому что с руководством Укроборонпрома я встречался с господином Романовым, Романом Анатольевичем, минимум 10 раз, который мне обещал, чтобы разберется, который обещал, что сменит, которому я рассказывал, доводил все факты, что это вор, что это невозможно. Но Романовым я услышал, так и не был. Его уволили, когда вчера уволили, потому что Романов в этот момент находится сейчас в загранкомандировке, и уволил его зам. За попередніми даними, сьогодні на заводі вже був представлений новий керівник – Андрій Нестреляй. Якщо вірити залишковим даним в інтернеті, він працював на Житомирському бронетанковому заводі. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський будинок дитини приймав сьогодні гостей. З подарунками до них завітали давні друзі, бджолярі та хендмейдери, а також дерева садив міський голова Олександр Сенкевич. Дружба між бджолярами, майстринями та будинком дитини триває вже кілька років. Тут вони завжди бажані гості. Ми з пчеловодами вже давно дружні. Перший раз вони нам привезли подарунки в канун Дня Святого Ніколая. І з тих пор, це було кілька років тому назад, і з тих пор у нас зав'язались дружні відносини. Вони нас постійно снабжають своєю продукцією пчол, тобто це і мед. Гарні подарунки були сьогодні, головне – корисні. Сьогодні обласна асоціація пчеловодів – которая постоянно проводит благотворительные ярмарки на улице Советской возле памятника корабелам и флотоводцам, собирает средства для того, чтобы можно было помочь областному дому ребенку. Вот и сегодня мы передаем благотворительную помощь за инициативы мэра Сенкевича Александра Федоровича. И все делаем для того, чтобы детям можно было как можно больше помочь. Свої подарунки привіз і міський голова. У музичному залі маленькі вихованці влаштували невеликий концерт шанованим гостям. Вони танцювали та співали. З допомогою танцю діти нагадали, що на дворі осінь. Дитячі обличчя одна з майстринь, учасниця благодійних ярмарків, розфарбувала аквагримом. Бджолярі і хендмейдери привезли тканину, її використають для шиття костюмів на свята, для маленьких красунь – банти. До речі, нещодавно у світі відзначили День усиновлення. За цей рік 28 вихованців будинку дитини знайшли нові родини. Колектив сподівається, що таких щасливчиків буде більше. Ці малята, як ніхто, заслуговують на батьківську любов. Посадили гості і дерева. Три саджанці катальпи тепер роститимуть на одному з дитячих майданчиків. Ми побачили дітишок, які сьогодні виховуються державством, цими хорошими, ніжними, внимательними виховувальниками, які дають їм частичку себе, заміняє їм рідних батьків. Звісно ж, багато потрібно тут зробити. Но очень большое внимание, опять же, хочу сказать, уделяется детям. Материальная база здесь оставляет желать лучшего, но то, что есть, уже говорит о том, что очень много внимания уделяется детям. Будинок дитини перебуває на балансі області, тому місто на бюджетному рівні у фінансуванні цієї установи участі не бере. Однак міський голова пообіцяв, що звернеться до Агентства розвитку Миколаєва, аби цей дитячий будинок було включено до однієї з програм. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати автограф улюбленого письменника – мрія кожного шанувальника книги. Така можливість з'явилася у миколаївських школярів, які прийшли до дитячої бібліотеки імені Шори Кобера Віті Хоменка. Тут з юними читачами зустрілась письменниця Леся Вороніна.
Прибулець з країни нямликів, Хлюсь та інші, таємне товариство боягузів тощо. Книжки дитячої письменниці Лесі Вороніної відрізняються своєю універсальністю. Їх можна читати в будь-якому віці і щоразу відкривати для себе щось нове. Мабуть, тому на зустрічі з авторкою було цікаво і школярам, і вчителям. Слухали із захопленням. Леся Вороніна презентувала свою нову книгу «Слоник на ім'я Гудзик». Розповіла й про те, як з'явився цей герой. Діти з захопленням роздивлялись розписаний під словника камінець, який письменниця знайшла аж у далекій Бразилії. Якийсь внутрішній поштовх, і з'явилась нова книга. Це завжди буває якийсь імпульс, це завжди буває по-різному. І от сьогодні, коли я їм розповідала про цей маленький камінець, який я підібрала там на пляжі в Капакабана в Бразилії, це могло бути на березі там найменшого струмочка українського в якомусь невеличкому селі. Передчуття дива і передчуття того, що світ раптом навколо тебе стає таким загадковим і таємничим. Діти із задоволенням поринають у світ Лесі Вороніної. Серед сьогоднішніх учасників зустрічі чимало тих, хто вже знайомий з творами київської гості. Мають улюблених героїв, розповідають епізоди, що запам'ятались. Таємне товариство боягузів та таємне товариство приханів. Мені сподобався епізод в таємне товариство парахонів, коли там є герой Жук, коли він, ну, вони брехали синьомордам, ну і він спочатку набрехав, ну він зразу набрехав і своїм, що він за синьомордів, і синьомордів, що він за них. Кожен з юних читачів винесе для себе щось з книги, може бути наслідувати когось героїв. Про це дитячому письменнику забувати не слід. Чи не тому за написання дитячих книжок беруться не всі літератори? Мені здається, що для дітей пишуть тільки ті люди, які відчувають радість від того, що вони живуть на цьому світі і хочуть цією радістю поділитися з малими. А ще, чесно вам скажу, у дітей ще не наросла ось ця захисна маска і захисний панцир. Вони ще абсолютно відкриті, особливо малі. І хочеться, щоб вони продовжували вірити, що в житті можуть бути дива. Це була лише одна з кількох зустрічей письменниці з миколаївськими школярами. Вони довго її не відпускали, ставили запитання. Мені було страшенно цікаво чути, як вони розповідали про свої улюблені книжки і пояснювали, чому вони люблять цього автора, чому вірять цим героям. Все найважливіше, я хочу вірити, що книжки продовжуватимуть жити, і діти не тільки будуть захоплюватися своїми гаджетами, а й будуть читати талановиті, добрі, хороші, розумні книжки. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційне свято, яке має назву «Ти і я – лінгвістична сім'я», влаштували у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На захід запросили студентів, викладачів та гостей, були там і наші кореспонденти. Стало вже доброю традицією на початку жовтня щороку для студентів-першокурсників кафедри прикладної лінгвістики філологічного факультету організовувати ознайомчий захід. Студенти старших курсів приготували концерт та візитівки усіх викладачів. Викладацький склад кафедри загальної прикладної лінгвістики бажає вам успіхів в навчанні, творчої наснаги та мирного неба. Студентське життя – життя цікаве та сповнене різноманітних заходів. На цьому наголошують викладачі. Все залежить від першокурсника, від його ініціативності та наполегливості. Вас дуже цікава, дуже креативна, дуже така спеціальність, яка зараз дійсно може вас привести до успіху в житті, до вдалої кар'єри. Окрім навчання, студентам пропонують цікаве дозвілля. Різноманітні курси, клуби за інтересами, подорожі та екскурсії до інших міст. Від імені ректорату привітати не тільки першокурсників, а всіх студентів, тому що дійсно і річниця університету, і фактично нашому факультету вже 83 роки, тому що наш факультет філологічний у структурі Миколаївського національного університету разом з механіко-математичним – це одні з таких китів, на яких починала будуватися вища освіта.
Завершився захід та я, лінгвістична сім'я, виступами талановитих миколаївських студентів. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в музеї суднобудування та флоту відбулось відкриття персональної виставки Віктора Головачова, талановитого миколаївського живописця та скульптора. Виставка присвячена 40-річчю творчого шляху митця. Віктор Миколаєвич народився в Тамбовській області, але більшу частину свого життя мешкає в Миколаєві. Працюючи на Чорноморському суднобудівному заводі, він не переставав цікавитися живописом. Згодом, потрапивши до школи відомого миколаївського художника Романа Вайнштока, вже не уявляв свого життя без творчості. Його роботи різножанрові, але передають емоції та переживання звичайної людини зі своїм неповторним світосприйняттям. Звісно ж, у Віті свій стиль, своя манера, свое видение, и в его работах столько тепла, солнца и воздуха, что это, конечно же, несет положительные эмоции для зрителя. Ну, я думаю, что людям понравится. В експозиції художника не лише картини, а й декоративні дерев'яні скульптури. Тематика етнічно-українська та східна. Сама ідея скульптури – це у мене був товариш Зайцев Євгеній. Он занимался резьбой по дереву, малая пластика. Вот. Мне очень понравилось. На картинах зображені відомі миколаївські пейзажі, яхт-клуб, турецький фонтан, види Інгулу тощо. Хочу сказати, що відчуття очень теплі картини, умиротворяющие, одухотворенные, можно так сказать. Чудесно представлена Николаевская область, город Николаев, Баштанский район, много костей, смотрю, и очень много таких теплых, хороших картин. Друзям та шанувальникам митця святкового настрою додавав музично-вокальний супровід від учнів дитячої музичної школи номер 1. Окрім робіт Віктора Миколаєвича, в музеї представлений творчий світ художників групи В. Літера В в назві взята від імені їхнього вчителя Романа Вайнштока. За плечима групи вже понад 10 персональних виставок не тільки в Україні, а й за її межами. Триватиме виставка до 5 листопада. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші та найактуальніші новини, щоб потім розповісти їх вам в ефірі. Тож до найближчої зустрічі і приємного продовження цього вечора.